Тільки у 3 із 15 населених пунктах Хуської ОТГ вихованці ДНЗ після карантину змогли повернутися у стіни навчального закладу. Іншість роботу так і не відновили. Справа у тому, що комунальні установи сільської місцевості перейшли в управління міської ради. І тендерні договори, які укладалися раніше, стали недійсними. Відтак, постачання продуктів у школи та ДНЗ було припинено. Тендери, які проводилися в районі, вони стали недійсними, ми їх продовжувати не можемо. Відповідно, оголошені і відбуваються тендери цьогоріч на всю територіальну громаду. Частина садочків, у яких є запаси, починають працювати. Уже запрацювали 3 садочки на сьогоднішній день. Як стало відомо, ДНЗ, яким вдалося відновити роботу, серед таких і Боронівський дошкільний навчальний заклад, годують дітей запасами харчів. Переконують, ні на чому економити не доводиться. Забезпечені всім необхідним у достатній кількості. З 1 лютого вирішили відновити роботу закладу, позаяк в нас залишалися продукти в залишку з минулого року. Є продуктів в наборі досить багато. Є і крупи, і макаронні вироби. М'ясні вироби, саме м'ясо, ковбаси, риба, яйця, масло, олія, мука і решта продуктів, всі, що потрібні для того, щоб було більш-менш збалансоване харчування. Пані Тетяна додає, на відновленні роботи садочку наполягали батьки і вихованців. Тож набір щоденно необхідних продуктів вони взялися забезпечувати власним коштом. Основні продукти, які потрібні на щодень – хліб і молоко – батьки домовилися, що постачають нам за їх рахунок. Староста Боронівського старостинського округу розповідає, функціонування садочку у селі було призупинене на один місяць. І це був дуже складний час для батьків. Деякі з них відправляли малечу у приватні заклади у місті Хуст. Однак це для них було досить дорого та складно. Так, як і всі другі дитячі садочки, освітні заклади, ми були зачинені із нового року до 1 лютого. 1 лютого ми відкрилися в зв'язку з тим, що батьки дійсно вже били на сполох, що нема з ким дітей залишити, закінчився карантин і треба вже би відкривати. Так сталося завдяки нашій завідуючій і випадку, можна сказати, в великій мірі, що в нас є запас деяких харчових продуктів, що певний період часу ми можемо на тому запасі протриматися, щоб вже розпочати виховний процес. Що стосується школярів, то тут ситуація гірша, каже пан Богдан. Навчальний заклад резерву харчів немає, а нові поки не постачають. У школі поки що нема зовсім ніякого харчування. Школа там передбачено для дітей до 3 класу одноразове харчування, обід. Поки що школа ніяк, діти з собою беруть у коробочках, батьки їм з дому дають. У Хуській міській раді пояснюють, у ході реформи децентралізації навчальні заклади комунальної власності районної ради перейшли у власність Хуської об'єднаної територіальної громади. Тож тепер доведеться укладати нові тендерні угоди для забезпечення цих установ продуктами харчування. Звичайно, що є деякі незручності, і це нас батьки і працівники садочків повинні зрозуміти, тому що це стосується харчування дітей і молоді сім'ї, які хочуть, щоб їхні діточки ходили в садочки, але ми не можемо сьогодні порушити закон, тому що, на жаль, в деяких більшості садочках не залишилося харчування з того року, не тому, що вони цього не хотіли, навіть так було розраховано все. І тому ми мусимо витримати тендерні процедури. Це у нас 74 дошкільних і шкільних закладів. Це досить багато, адже до нашої громади увійшло 15 населених пунктів. Тому робота, яка зараз робиться, важлива, відповідальна. Але, слава Богу, ми якось рухаємося в цьому напрямку, що ми зараз зможемо практично, ми вже всі прийняли на баланс, і сьогоднішній виконком ми затвердили вже нові статути, де ми вже є засновниками дошкільних і шкільних закладів. Це, що стосується галузі освіти, садочки і школи отримані, мають всі тепло. Єдина проблема у нас те, що зараз проводяться тендерна пропозиція по харчуванню, по закупці товарів.
Володимир Кащук додає, останню тендерну угоду щодо цього питання повинні підписати 12 лютого. Тож всі навчальні заклади Хуської ОТГ в повному обсязі відновлять роботу не пізніше 22 лютого.